Російські синхроністки блискуче завершили свій виступ в Барселоні. Сьому медаль вищої проби російські дівчата завоювали в комбінаційної програмі. Причому для місцевої публіки російська збірна приготувала сюрприз. Для номера вони взяли за основу історію самої відомої іспанської героїні – Кармен. Трибуни аплодували, а судді беззастережно віддали росіянкам перше місце. Таким чином росіянки зібрали все золото чемпіонату світу. Счастье вообще безграничное, я думаю, у всех. Смотрите, что вокруг творится. Эмоции переполняются. Наконец-то испанцы нас поддержали, потому что они обычно молчали, когда мы выступали. Теперь они уже признали то, что мы лучшие. Они молодцы, как никогда молодцы. Ну, вы понимаете, у нас каждая команда победители, и каждая команда несет что-то свое. И это прекрасно, потому что каждая девочка, которая в сборной команде выступает, это уже лидер. Лидер в спорте, лидер в жизни. Росіянки повторили свій успіх на попередньому чемпіонаті в Шанхаї. Тоді теж було 7 золотих медалей.